Вправний вівчар серед численного овечого стада – це турецький полковник спецназу у відставці Сабрі. Господарку із 2000 голів за рік розвів у селі на Костопільщині. Через клімат і плодючість обрав цей регіон для розведення овець. Є угода між Україною і Туреччиною про співпрацю у цій галузі тваринництва. Тож вирішив втілити свою давню мрію і приїхав до України, щоб зайняти цю нішу. Під потреби задіяли приміщення старої ферми. І вперше за десятки років у її кошарах знову мекають вівці і зростає поголів'я. Романівська порода є і маринос є. Романівська більш вона ціниться на світовому ринку. На сьогоднішній день котяться поголів'я, то ці романівські приводять по дві, по три. А маринос по одному, по два. Розвести корм на міні-тракторі, нагодувати дорослих тварин і молодняк. Сабрій сам не цурається роботи на вівцефермі, а в щоденних клопотах навіть потроху вчиться української. Він трохи і розуміє, і ми вже навчилися його розуміти, хоча ми мови і не знаємо, ну через перекладача, але він, ну, навіть, можна сказати, він нас більш розуміє, як ми його. Вівцеферма Турка Сабрі у Деражному – це дебютна в районі спроба за рахунок іноземних інвестицій відродити тваринництво. В селі тваринництво – це, скажімо так, сама основна галузь, в якій би хотілося, щоб вона розвивалася. І от на теренах району це, мабуть, вперше, коли ці приміщення, які використовувалися раніше і під тваринництво, сьогодні їх взяли, викупили фактично майнові сертифікати і знов почали займатися тим, чим характерно для села. У планах Сабрі також взятися за розведення корів. Валентина Гордич, інформаційна програма «День».